Нашим побратимам на Гуляйпільському напрямку передаємо ось такий оригінальний Hyundai генератор. Також назад будемо евакуйовувати машину побратимів, яку будемо ремонтувати, старенький фонд, але буде мати всі шанси для того, щоб ми його відновили і він буде ще служити. Братку, хто буде вести в нас? Передачею генератора і транспортуванням машини на ремонт буде займатися наш помічник капелана Бондар Юрій. Тож вже найближчими днями генератор передамо хлопцям, а звідти привеземо на ремонт автомобіль. Отже, працюємо надалі, роботи попереду ще багато. Слава Україні, нашим відважним героям слава! Військовим капеланам міста Києва, які передали нам генератор для наших захисників, та забираємо автомобіль для ремонту їхньої техніки, коли вони знову на фронт.